З Олегом Борисовим та Дімою Білобровим на Київ Ефр. Я радий вітати усіх, хто долучився до прямого ефіру Києва Мене звати Олег Борисов. Програма Київ голос. Нагадаю, що ми транслюємось у прямому ефірі на Київ ФЕМ на хвилях 98 і в ефірі телеканалу Київ. Тому долучатися до нашої розмови. У нас інформаційно-комунікаційна програма. Це означає, що ви можете надсилати свої повідомлення, питання на наш студійний вайбер, який дуже дуже простий. Перед тим як озвучити номер нашого вайбору, озвучу тему, яку ми сьогодні будемо порушувати в ефірі. Зокрема, це такий собі уяв. Ній бій між офісом президента та київською міською державною адміністрацією. Так само проговоримо чи зідзвонюється Віталій Кличко з Володимиром Зеленським, як про це сказав на прес-конференції сам президент України. Ну і звісно, проговоримо про питання комунальної власності. Дуже багато питань цікавих є щодо передачі до міста деяких будівель. Ну і так далі. Про все це будемо говорити з Василем Попатенко, депутатом Київради, фракція «Голос». Доброго ранку. Доброго ранку усім. Дякую, що долучились до ефіру. Ну і як обіцяв, давайте нагадаю номер нашого вайбера. До речі, телеглядачі телеканалу Київ можуть його бачити на екрані. Ну а радіослухачам цитую номер нашого вайбера, на який ви надсилаєте своє повідомлення, питання, коментарі дуже простий: 098 009 98 98. Отже, пане Василю, давайте розпочнемо з першої теми. Це е, тема. А, хоча не тема, а меседж Володимира Зеленського, вчорашній нагадаю на вчорашній прес-конференції, президент України Володимир Зеленський закинув так би мовити Віталію Кличку про те, що мер Києва постійно телефонує, приходить до офісу президента, спілкується, просить, щоб не знімали ту чи іншу голову того чи іншого чиновника з посади у Кимка та такий На що Віталій Кличко офіційно у своєму телеграмі відповів: я зацитую, що саме сказав Віталій Кличко. Я людина вихована, я не хочу когось очікувати. Може, мене з кимось переплутали, бо мені є чим займатися. Перед тим як прийти навіть до друзів, я завжди зателефоную і спитаю, коли їм зручно зустрітися. Тим більше не в моїх правилах ходити оббивати пороги кабінетів. Кінець цитати нагадаю. Про це була офіційна відповідь Віталія Кличка на Закид Володимира Зеленського про те, що Кличко постійно ходить до офісу президента і про щось намагається домовитись, пане Василю. Одразу питання. Я не буду питати вас про саме цю вчорашню перепалку. Мені цікава ваша думка, і можливо, думка вашої фракції голосу у Київраді». А чому саме зараз розпочалися ось ці перипетії? Бо деякі експерти кажуть, що корупція і раніше була. Але чому тоді раніше не боролися, а саме зараз, деякі експерти схиляються до того, що Віталій Кличко має президентські амбіції. Ну чому саме зараз? Бо до виборів здається ще три роки. Дякую за питання. Хочу нагадати слухачам і телеглядачам, що в принципі це вже мабуть можна назвати третім раундом, якщо користуватися буксерською термінологією. Третій раунд їхніх таких цих суперечностей між банковою та мером Ківа Віталієм Кличком. Перший він був одразу після виборів. Президента з Андрієм Єрмаком, так, так так і там перепрошую так. Богданом. Богданом. Так, так, ще був Богдан, так і там була така ситуація з одного боку юридично більш визначена, тому що дійсно після того, як змінюється президент країни, як змінюється парламент, усі. Голови державних адміністрацій повинні скласти повноваження, оскільки посада київського міського голови вона передбачає таку подвійність з одного боку, це мер міста, з іншого, це голова Київської міської державної адміністрації. Ось тут, якби на цьому наголошував, зокрема, і Андрій Богдан, що в даному випадку має відбутися складання повноважень Віталієм Кличком, і я нагадаю, що тоді навіть вони ну, банк. Президент, вони надійшли до стадії, коли було урядом погоджено це рішення про ну, складання повноважень київського міського голови, однак його не реалізували на той момент. Вони якимось чином там це чи погодили, чи вирішили політично, що це недоцільно на той момент. Ну ось потім ще один раунд був на початку року. Цього це стосувався в першу чергу там тарифів, там підвищення можливо, тощо. Це теж такий неоднозначний момент, який тут досить складно комунікувати. Чи це більше як такий популістичний жест з банкової про те, що президент намагається там для громадян забезпечити дуже низькі тарифи, а погані мери міст намагаються їх підвищити? А щодо цього третього, тут ну тут складно сказати. Я думаю, все ж таки це збіг багатьох обставин, які відбулися з одного боку. це... Боротьба там з коронавірусом на державному і на міському рівні запроваджений в місті Києві локдаун з його позитивними і негативними сторонами. Ось ну і не в останню чергу очевидно, якісь політичні амбіції міського голови, які можливо входять в суперечність. Хоча варто відзначити офіційно про це Віталій Клишко не підтверджував, що він збирається йти в президенти, але й не спростовував. Тому тут питання до речі, ви зняли з язика якраз щодо голови КМДА. Одна з суперечностей, яку ви назвали, це те, що е, хочуть або мають такі амбіції в офісі президента змінити голову КМДА. Давайте подивимось на соцопитування згідно останніх соцопитувань, понад половина киян не згодна з призначенням головою КМД когось, окрім кличка. Відповідно, зачитую 54% киян не підтримують ідею призначення центральною владою голови Київської міської державної адміністрації будь-якої іншої людини, окрім мера. Це провела соціологічне опитування, соціологічна група рейтинг і результати опубліковані 18 травня. Питання було дуже просте. Доль. Людей, як ви ставитесь до ідеї призначення центральною владою на посаду голови КМДА іншу особу вчора на прес-конференції Володимир Зеленський сказав, що це його квота, і він має право це зробити? На що Віталій кличко сказав, що це не конституційно, і згідно конституції України, міський голова Києва та голова Київської міської державної адміністрації це одна людина. То чому такий розбрат? В офісі президента одна позиція, у Віталія Кличка інша. Хто тут правий? Куди дивитися і де читати? Дякую. По якщо виходити суто юридичної сторони. То все ж таки зараз правда на боці Віталія Кличка, оскільки чинний закон про Київ столицю України він передбачає, що оця посада, яка хоча вона і подвійна, однак по закону президент на посаду голови КМДА має призначати ту особу, яку було обрано мером Києва. Тобто, тут немає інших варіантів, як призначити Віталія Кличка, інша річ, що. Офісом президента і партією Слуга народу» розглядалися різні варіанти, яким чином можна вийти з цієї колізії, оскільки я нагадаю, що. За часів Черновецького був прецедент, коли е, чинний на той час е, мер Києва Черновецький фактично був усунутий чи сам усунувся від виконання своїх обов'язків, і було призначено пана Попова е, на посаду голови КМДА. Ну, ось. Однак після того вже були рішення Конституційного суду, які вказували, що такий розподіл цих посад суперечить Конституції та чинному законодавству. Ну, ось. Тому е, на сьогодні, щоб якимось чином. Юридично грамотно вирішити цю ситуацію. У президента є кілька варіантів, і найбільш такий законний це був би, наприклад, прийняти зміни до чинного закону про столицю, тобто ввівши оце розділення на законодавчому рівні. Тоді це було б хоча б законно. Ось однак тут питання: що чи піде Верховна Рада, навіть із монобільшістю на прийняття такого законопроекту. Такий законопроект навіть вже був в 2019 році, коли був цей турборежим. В першому читанні він був проголосований, однак після того він. Забуксував дуже багато є зауважень від юристів, від науковців щодо цього законопроекту. І далі ця ситуація не рухається. До речі, здається, автором одним або одним з авторів законопроекту був Олександр Ткаченко, нинішній міністр культури і інформаційної політики. Наскільки я правильно розумію, пам'ятаю зараз, можливо саме через це, що він займає іншу посаду, вже. Можливо, і е, десь буксує цей закон. Я нагадаю нашим слухачам, що у нас у студії Василь, Василь Попатенко, депутат Ківради фракція голос. говоримо про наболіле, про актуальне. Тому ви можете долучитися до нашої розмови на наш студійний вайбер, надіславши свій коментар або питання до нашого гостя. Працюємо у прямому ефірі, тому е, відповідь на ваше питання почуєте одразу. Нагадаю, номер нашого Вайбера 098 009 98 98. До ще одного, одного питання знов ж таки посилаючись на вчорашню прес-конференцію Володимира Зеленського, тому що про кличка доволі багато говорили, і е, деякі експерти, політологи знов ж таки, вони прогнозують саме, от, е, ну так би мовити, страх Володимира е, Зеленського про те, що Віталій Кличко може піти на президентський е, термін і може. Ставити загрозу і може ставити серйозну конкуренцію. Чи розділяєте цю думку ви? Виходячи із наявних соціологічних опитувань, буквально нещодавно, там, 17 числа, здається, були опубліковані соцопитування компанії Рейтинг, Соці здається, також. Поки що. Розрив у рейтингах зеленського та імовірного кандидата в президенти кличка він ще досить суттєвий, тому можливо ще зарано казати про саме президентські президентську кампанію однак. Віталій Кличко давав напередодні інтерв'ю українській правді, де він прямо заявив, що його політична сила удар готується саме вже до парламентських, тобто це парламентських виборів, і це така, знаєте, вже публічна заявка про те, що ця партія буде розбудовувати всеукраїнську мережу а також планує. Здійснювати похід до Верховної Ради це такий перший момент. Тобто, навіть наявність власної політичної сили всеукраїнського масштабу, це вже піднімає Віталія Кличка із ну, такого регіонального політика до всеукраїнського. Це однозначно, навіть якщо він сам особисто не буде балотуватися в кандидатом в президенти. Друга така важлива новина, яка теж ну, нещодавно прийшла у змі, це коли був візит державного секретаря Сполучених Штатів Америки, пана. Блінкена до України та Вікторії Нуланд. Окрім зустрічі із президентом та головами, представниками фракції Верховної Ради, також відбувся візит і зустріч із паном Віталієм Кличком. Нагадаю, що пан Кличко особисто знайомий із пані Вікторією Нуланд ще з часів Революції Гідності. Ось і ну Наскільки пишуть в засобах масової інформації журналісти з власних джерел, що в офісі президента цей такий сигнал сприйняли досить насторожено. Ну тобто він теж якимось чином свідчить про те, що ну, пан Віталій Кличко розглядається як теж така досить важлива фігура в Україні на рівні, як і ну, голови там фракції, наприклад, дякую вам дуже за це роз'яснення. І давайте далі до наших наступних тем. Анонсували ми раніше перед вашим приходом у цю студію про питання власності комунальної власності міста Києва. На чим працює зараз ця комісія? Єдине гучне, що я особисто знаю, це питання гостинного двору, яке тягнеться дуже багато років. Якими новинами ви поділитеся безпосередньо з порядку денного комісії комунальної власності? Будь ласка, дякую. Я як депутат Київської міської ради від партії голос входжу до постійної комісії з питань комунальної власності, і зараз на порядку денному комісії ряд ряд таких серйозних питань і дуже багато, дуже багато поточних. Для тих киян, хто можливо не дуже знається взагалі, чим займаються комісії міської ради. Комісії це такі робочі органи ради, які готують напрацьовують попередні рішення в своїх вузьких сферах, які в подальшому будуть виноситися на розгляд міської ради. Зокрема, комісія із питань власності вона опікується всіма питаннями, які стосуються міської комунальної власності. А це у нас дуже багато ще будівель різних приміщень діяльність комунальних підприємств, які належать місту, різноманітні мережі, різноманітна інфраструктура, зокрема дороги, це все належить місту на правах комунальної власності, і дуже виникає багато поточних господарських питань, які місто повинно вирішувати, і з того, що розглядалося Останніми днями можна виділити. Ну, по-перше, доки тривав в місті локдаун, комісія з питань власності готувала рішення, які стосувалися підтримки малого та середнього бізнесу в Києві, зокрема зниження ставок орендної плати під час обмежувальних цих заходів, оскільки дуже багато підприємців ну Дуже сильно по них вдарила ця криза, тому що змушені були тимчасово припинити свою діяльність, не могли відвідувачі там в різні заклади потрапити. Ось для того, щоб хоча б якось зменшити це навантаження на них, для того, щоб вони не закрилися, не збанкрутувалися точно. Місто зменшувало ставки ренті на період локдауну. Буквально вчора розглядалося питання, яке стосувалося. Розглядалися проблематики оренд, подовження оренди для різних типів підприємців. Зокрема, робилися певні такі поступки для тих видів діяльності, які є суспільно соціально важливими. Тобто там це різноманітні там, реабілітаційні центри, різні заклади, які надають допомогу. Там, ну, Соціально вразливим категоріям населення, по, спор... по роботі з молоді тощо, тощо. І ще одне дуже важливе питання щодо комунальної власності. Є питання. І є дуже невирішена давно проблема. Це передача до комунальної власності деяких ділянок доріг. Я говорю зараз безпосередньо про вулицю Чавдар. Дуже багато громадських активістів Дарницького району жаліються на те, що нові будівлі, новий район повністю все гарно, окрім дороги, тому що забудовник десь пропав. Він обіцяв добудувати цю дорогу, втім не добудував її. І вулиця Чавдар, вулиця Урлівська. Там здається, чахтин частина вулиці Анни Ахматової. Це все досі не передано до комунальної власності. Хоча, хоча особисто Віталій Кличко приїздив і обіцяв це зробити ще минулого року. В чому проблема? Чому так складно передати, по факту маленьку вулицю Чавдар, вона не дуже велика, до комунальної власності, щоб її привести в нормальний стан? Дякую. Проблема вулиці Чавдару вона взагалі дуже типова для міста Києва, тому що це, це проблема усіх забудовників, які після того як вони здійснюють там свої будівельні роботи, якісь там прокладку комунікацій, навіть існуючі ну. Вулиці міста Києва, які вже перебували в комунальній власності після там прокладання мереж, дуже часто там чи неналежним чином здійснюється відновлення покриття цих вулиць. Ось а якщо це новостворені міжбудинкові якісь проїзди чи вулиці, забудовнику він взагалі навіть не вчиняє юридичні дії для того, щоб передати ці вулиці місту. В першу чергу зрозуміло, що це його такий комерційний інтерес, тому що якщо буде здійснюватись процедура прийом передачі, то комісія буде. Створений, ця комісія відповідно буде вказувати на невідповідність якихось недоліків, які необхідно відновлювати. А це все лягає на кошти забудовника, ось тому. Дуже часто, оскільки немає такої, знаєте, усталеної практики, щоб покарати цього забудовника, ну за неналежну якість цієї дороги чи не передачу її у міську власність. Дуже часто вони просто не вчиняють жодних дій і чекають, коли місто саме там за скаргами мешканців, саме розпочне там ну, встановлення цієї меж дороги, саме її прийняття в комунальну власність. І це проблема. Але місто ну, в будь-якому випадку тут немає інших варіантів місто приймає єдине, що кілька. Тижнів тому на поперед на минулому засіданні нашої комісії було дано протокольне доручення, і партія голос його ініціювала про те, щоб наше юридичне управління проаналізувало загалом нормативну нашого ну, законодавство і нормативні акти відомчі для того, щоб встановити перелік усіх таких доріг, які забудовники по своїх. Інвестиційних зобов'язаннях мали передати в належному стані, однак сьогодні не здійснено для того, щоб підготувати звернення до суду і стягнути кошти цих недоброякісних забудовників. Тобто я правильно розумію, що по факту, згідно закону, забудовник взагалі не має відповідальності? Ну точніше, покарання за безвідповідальність він не має. Ну розумієте, тут. Питання в тому, що в кожному окремому випадку необхідно дивитися той інвестиційний там договір, згідно якого чи те рішення, коли надавалося цьому забудовнику е, ну право на забудову, які умови там прописувалися, що він мав зробити, окрім того, що там побудувати те, що йому вигідно, а також що він мав здійснити яке соціальне навантаження побудувати дорогу, там дитячий садочок, школу там тощо. Ну ось і те, що стосується, от саме, наприклад, там побудови цих доріг, є е, е, відповідні державні норми, в якому стані він мав. you. Передати місто, ось єдине, що я як юрист, я передбачаю, що тут складність, особливо по е, тих дорогах, які вже давно були там здані чи прийняті в комунальну власність, е, дуже складно вже буде щось відмотати назад, оскільки встановити факт на той час неналежно там, як це цих доріг вже буде дуже складно. Однак, якщо такий прецедент започаткувати, в подальшому ми зможемо е, примушувати цих е, забудовників, хоча б або дотримуватись, або відшкодовувати різницю. Ну тобто я правильно розумію, що зараз. Про вулицю Чавдар, про вулицю Урлівську, які досі не передані на баланс міста. Про терміни говорити неможливо, коли їх відремонтують. Я не хочу помилитися, але здається, і вулиця Чавдар. Вулиця Урлівська зараз не готова сказати, вдар здається точно. Вона є в проєкті рішення на те, щоб прийняти їх до комунальної власності. Ось як тільки буде передано до комунальної власності, буде визначене відповідальне управління, яке буде забезпечувати ну відповідно до їхнього плану робіт, одразу почне здійснюватись ремонт. Дякую вам, дуже у нас 5 хвилин до завершення ефіру лишається. Давайте пройдемось по повідомленням, які нам написали наші слухачі. Отже, перепрошую: Олександр пише: спросіть у гостя, що він знає про те, коли і яку буде закуплено вакцину для киян, на яку виділено кошти Київрадою, і яка це сума. Дякую. Дійсно, було рішення Київради про виділення. Зараз можу помилитися 120 мільйонів гривень. Можливо, здається, це треба мені уточнити. Не готовий зараз сказати для самостійного закупівлі міста вакцини для вакцинації киян. Однак на минулій сесії. Була присутня керівник департаменту охорони здоров'я, і це питання їй задавалося. Чому досі вже пройшло там кілька місяців, фактично весь цей локдаун не було здійснено кроків для закупівлі? Очевидно, з її відповіді існують певні юридичні, поки що перешкоди, це, це перша причина, і друга, це те, що ну, внаслідок того, що у світі загалом посилилося на той момент. Епідемія, кількість захворюваних. Більшість компаній, все ж таки, ті, які виробляють вакцини, вони орієнтувалися на держави, на продаж саме державам, а не окремим покупцям. Ось. Це, це цікаве питання. Я думаю, що наш колега Олександр Лінчевський, він якраз із комісії по охороні здоров'я. Я його попрошу, щоб він в себе в соцмережах опублікував останню інформацію, що на сьогодні відомо по вакцинації і закупівлі цих вакцин. Дякую. Маємо ще одне питання від Наталі. Вона пише наступне: Голосівський район, Теремки 2 Бойл... Бойлер знаходиться у власності приватної компанії. Як це сталося? Це хороше питання однак, це треба дивитися документи ретроспективно, коли це сталося і як це могло відбутися. Очевидно, що до речі, це це гарне питання, яке зачіпає загалом такий великий пласт е, проблематики приватизація комунального майна в місті Києві, і е, взагалі яка має бути логіка? Оскільки у нас є два взаємно-протилежних процеси. З одного боку місто е, намагається здати наявні у, у нього об'єкти у оренду, ось а з іншого боку. Є постійна необхідність там здійснити приватизацію однак на сьогодні відсутня чітка методика щодо розподілу цих двох категорій, і якраз ми в голосі плануємо підготувати проект рішення, яким будемо визначати, які типи приміщень об'єктів будівель можна направляти на приватизацію, а які є недоцільними, і місто може на них заробляти саме по оренді. Дякую вам дуже. І ще одне питання. Надсилають ну, знову ж таки, по вулиці Урлівській. Ось це насправді дуже багато громадських активістів. Давайте ще раз для пані Світлани. Вона питає: скажіть, пожалуйста, коли на улиці Урловська наконець-то проложить асфальт. Ну, ми питання порушували, але угу. для, Світлана, для будь ласка. пані Світлани Для пані е, я. Постараюся найближчими днями додатково е, з'ясувати питання по урлівській, який стан взагалі е, щодо е, прийняття в комунальну власність, а також е, після того, як буде прийнято в комунальну власність, який термін необхідний для того, щоб розпочати ремонтні роботи. І останнє питання: пріоритет фракції голос. Я завжди ставлю це питання в залежності, які депутат Київ Ради знаходиться. Пріоритетне питання фракції голос, яке буду порушуватись на наступному засіданні Київради, будь ласка. У нас загалом у фракції голос є три саме пріоритетні напрямки: це освіта, екологія та цифрова трансформація. Ну, діджиталізація це ті вектори, які, оскільки в нас фракція найменша в Київраді, ми визначили для себе, хоча б такий вузький, однак відповідальний напрям роботи. Дякую вам дуже. Я дуже вдячний вам за те, що дали відповіді на питання. До речі, питань, як ви бачили, було дуже багато. Окремо, дякую дуже нашим слухачам, які долучилися до цієї розмови. Я нагадаю, що Василь Попатенко, депутат Київради, фракція голос, був гостемці у нашій студії. Приходьте ще. Дякую вам дуже. І я нагадаю, що говорили про найактуальніші теми. До речі, якщо ви пропустили якусь з тем, заходьте на Ютуб канал «Київ.ФМ». Там вже ви зможете подивитися цю програму. У записі, і так само, якщо у вас є якесь питання, або ви не розумієте, що з тим робити. Якщо у вас є питання щодо переходу передачі тієї чи іншої вулиці до комунальної власності, напишіть на наш студійний вайбер. Ми дамо вам контакт, зробимо таку собі комунікацію з громадською приймальною фракцією голос чи депутатом Київради безпосередньо. Дякую дуже нашим слухачам, що були разом із нами. Окремо, дякую телеглядачам телеканалу Київ і традиційно нагадую номер нашого вайбера на який ви можете надсилати свої повідомлення і комунікувати разом із нами 098 009 98 98. дякую що були разом із нами гарної усім п'ятниці і крутезних вихідних